Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým. V šiestej jednotke chcem získať legendárnu trofej, časť štvrtá. Tri životy. Mám rád divadlo. Je. Ľubľu. Ter. Ona aktrisa. Ona je herečka. Novinár. Novinárka. Žurnalistka. A sekretárka. I sekretárka. Literatúra je môj koníček. Literatúra. Moje hobby. Je ona sekretárka? Ona sekretárka. Nie. Literatúra nie je môj koníček. Literatúra. Ne. Moje hobby. Nie, on nie je dôchodca. Ні, він не пенсіонер. Обходник а рядітел. Бізнесмен і директор. Історія є мій конічок. Історія – моє хобі. Рад танцюєм. Я люблю танцювати. Маєш вайця? Маєте вайця? У вас яйця. Можна дай тото. Є яйця. Мой брат є сендвіч на обед. Мій брат їсть бутерброд на обід. Мам рад зеленину на обед, а на вечеру. Я люблю овочі на обід і на вечерю. Мой отець є духовця. Мій тато пенсіонер. Цим рад на клавір. Я хочу грати на піаніно. Он є мій улюблений списуватель. Він мій улюблений письменник. Їм сендвіч. Я їм сендвіч. Бутерброд. А моя сестра? А моя сестра? Не є. Не їсть бутерброд. Перфектно.